сделав із 6 стойок і перемички, і вкрив ковром. Вся конструкція дуже проста. Матеріали для будівництва палатки Микола Сльота знайшов біля смітника у зеленій зоні. Тимчасове житло змайстрував за 3 дні неподалік від трамвайної колії. Виходу не було, не було жилля. А щоб наняти дорого квартиру, знайомого попросив пиво. Постіль теж тут фірма дала. Зводити такий намет пенсіонерові доводилося і раніше. 67-річний чоловік близько 30 років займався бджолярством. Каже, жив у наметі по 3 дні, поки охороняв пасіки на ланах. Я ж на пасіки, як почуємо, роблю таку собі, ну, на случай дощу, щоб той. Отакі палатки робимо самі пчеловоди. Пасікою переїжджаємо з поля на поле. Микола Сльота розповідає, купатися ходив на річку, їжу давали волонтери. Кормлять же нас, біженців. Тут безплатне питання, 3 рази. А вночі не страшно було? Страшно, поки заснеш. А в цей час, ну, 3 місяці ви тут жили, ніхто до вас не навідувався? Ні, нічого не тронули. Не мерзнули? Ну, трохи мерзли. Тиждень тому переїхав з вулиці до гуртожитку. Співробітники благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» допомогли Миколі орендувати кімнату в одному із гуртожитків Запоріжжя. Тут він може жити до кінця серпня. Влаштувався хорошо, нравиться. Вікно відкривається, ночі воздух свіжий, сплю кріпко тут. Ну то краще, ніж у палаці? Так, звісно, краще. Комарів нема, там комарі кусали, тут нема комарів. Треба шукати квартиру. А Карітас в цьому вам може допомогти, чи як плануєте? Ну, вони пообіцяли оплатити квартиру. У кого є житло, пожалуйста, відклікніться, щоб зняти у вас квартиру. Микола Сльота вирішив не розбирати намет, в якому жив більше 90 днів. Каже, можливо, він стане у нагоді іншим переселенцям, які потрапили у таку саму ситуацію. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.